Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про таке. Хмельницький міський пляж – єдине офіційно затверджене місце для купання в обласному центрі. 14 червня у середмісті Хмельницького у донорів братимуть кров. 36 спортсменів представлять область на юнацькому чемпіонаті України з веслування. Хмельницький міський пляж – єдине офіційно затверджене місце для купання в обласному центрі, бо відповідає санітарним вимогам. Про це повідомив начальник управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Баланюк. За його словами, під час обстеження фахівці управління врахували стан водного плеса та піску, наявність питної води, перевіряли умови прибирання сміття і туалетів. Чи дотримані ці вимоги на міському пляжі, сьогодні з'ясувала і наша Світлана Русіна. Хмельничанин Казимір Паперович на пляжі буває регулярно. Вважає, за останні 2 роки це місце змінилося. Прибирають пляж, дивляться за порядком. Після всіх, як уходять люди з пляжу, вони теж дивляться, чи не позалишали. Навчили людей вже кидати от пакети в мусорні баки. Наявність фонтанів із питною водою, сміттєвих баків та урн, стан піску або іншого покриття – ці та інші критерії враховували при обстеженні міського пляжу фахівці обласного управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства. Умови прибирання, дезінфекції тих об'єктів, які повинні бути розташовані на пляжі. Це умови збору і утилізації відходів. Наразі пляж утримує приватний підприємець Анаїд Ділоян. За її словами, 2 контейнери зі сміттям звідси щодня вивозить комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Працюють у нас фонтанчики. Було в цьому році тільки, звісно, мало, 70 тонн піска привезли ми. Еженедельно идет культивация, уборка идет, у меня 3 дворника убирает у меня пляж. Роздівалки ми встановили. Отож, ремонт лавок та фонтанчиків з питною водою відбувся цьогоріч. А от оновлення сонцезахисних парасольок та реконструкція туалету ще не відбулася. Наразі туалет на пляжі прибирає комунальне підприємство «Парки і сквери». До кінця ж літа тут має з'явитися новий туалет. Наразі є домовленість між управлінням житлово-комунального господарства і приватним підприємством, які за власний рахунок хочуть розмістити на пляжу туалет. Це буде стаціонарний туалет, у якому буде можливість підключення води і каналізації, і світла. Межа, за якою пляж перестає бути в утриманні в приватного підприємця, позначена написом на роздягальні. Далі на березі сміття більше, особливо біля бетонної стіни. Після того, як пройшов рок-фестиваль, буквально протягом 2 днів там нібито прибрали, але не прибрали за тим парканом, стан жахливий, його ніхто не прибирає. Мені просто цікаво, кому можна подзвонити і просто привезти людей, щоб вони хоча б там раз в неділю проводили якесь прибирання. Та територія утримується то в Браво вже надіслано не одна вимога в зв'язку з тим, щоб виконували свої договірні зобов'язання. Якщо то в Браво надалі буде ігнорувати виконання своїх обов'язків згідно договору, то ми будемо подавати на суд і розривати з ними договір. Ми намагалися зв'язатися з власником товариства з обмеженою відповідальністю «Браво» Віктором Вікарчуком, але його телефон сьогодні не відповідав. Окрім Хмельницького міського пляжу, в області нині є 12 офіційних пляжів. Найбільше їх, за даними Ігоря Баланюка, у Кам'янець-Подільському районі. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 14 червня у середмісті Хмельницького у донорів братимуть кров. У цей день на вулиці міста вперше вийде спецавтівка, яку подарували обласній станції переливання крові. Єдиний в області доноромобіль медичному закладу передав Каліфорнійський центр крові, що в Сполучених Штатах Америки. Коштує машина майже 300 тисяч гривень. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон. Гуманітарну допомогу «Доноромобіль» отримала Хмельницька обласна станція переливання крові. Подарував її медзакладу Каліфорнійський центр крові, що в Сполучених Штатах Америки. Спеціально натягнутий тент, де можна розмістити донорів, розмістити столики, де вони будуть приймати чай обов'язково, тому що перед здачею крові донор має поснідати вдома і випити якусь кількість рідини, а у нас обов'язково він має випити чай з печивом. То входить в їх обов'язок. І потім
після того, як вони випили чайок, вони піднімаються туди, внутрі машини, і йде первичне обстеження, медичне обстеження донорів. У середині автівки – місце для терапевта, котрий здійснює медичний огляд, лабораторія та операційна, де проводитимуть забір крові. Процедура займає 15 хвилин. Тут може одразу розміститися 3 донора. По-друге, хорошо вентилюється. Навіть якщо жарка погода, то тут кондиціонер працює і донору буде комфортно. Ну і те, що вона може пересуватися. За графіком нас щомісячно розписано, скільки, куди ми їдемо, наскільки ми їдемо донорів. Цей графік нас складає метод-кабінет. На такій машині ми ще нікуди не їздили, але надіємося на майбутнє, що все ж таки до нас і буде більше приходити людей і будемо частіше на ній їздити. Донору мобілю 22 роки. Змонтований на базі автомобіля Ford, він є повністю автономним. Обладнаний електростанцією своєю, загальна вага 5 тонн 820 кілограм. Він постійно в нагрузці. Ну, як, так як наші дороги розбиті сильні, то дуже акуратно потрібно водити його по наших дорогах. На Хмельниччині це єдиний донор-мобіль. Спецавтівкою медики планують виїжджати за межі обласного центру. Це все залежить від того, чи прийме Верховна Рада проект той, який поданий законопроектом Євро-5. Знаєте, це по машини, які завезені з-за кордону, але ніяк не можуть узаконити їх на територію України. Ну, але ми його експлуатувати будемо все рівно. Ми зацікавлені в цьому. Для чого ж ми його отримали? Щоб його пускати в роботу, а не стоявши. Я вважаю, що таких зараз автомобілів немає не то, що в нашому регіоні, мабуть, по Україні теж немає. Перший виїзд цього спецавтомобілю відбудеться 14 червня. У Хмельницькому з 9 ранку на майданчику біля кінотеатру Шевченка у донорів братимуть кров. Поки ж медики обласної станції переливання крові виїжджають за межі медзакладу звичайним службовим транспортом. Щодня в обласну станцію переливання крові приїжджають і приходять 30-40 донорів. Коли ж бригада виїжджає у район, їх буває до 70. Надія Хавро – почесний донор України. Здає кров 33 роки, відколи працює в закладі. Був такий випадок, дівчинка опеклася, в неї був дуже сильний ожог і треба було здати на пряме. Я ходила в обласну лікарню в ожогове відділення, здавала кров, і цій дівчині допомогло, я їй врятувала життя. Допомагаєш другим, особливо велику радість відчуваєш, коли людині стає краще. Тоді ти радість відчуваєш, коли ти спасла хвору людину, а особливо дитину. Це дуже важливо. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Ви дивитесь підсумковий випуск новин і далі коротко про таке. Майстер-клас із плетіння спицями відбувся просто небо у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. 36 спортсменів представлять область на юнацькому чемпіонаті України з веслування. Про підозру у незаконному виготовленні та збуті фальсифікованого алкоголю оголосили двом жителям Хмельниччини. Місце перебування ще двох наразі встановлюють. Як повідомив начальник відділу прокуратури області Олег Львовський, ці особи у Кам'янці-Подільському відкрили підпільний цех з виробництва та горілки та коньяку. Готову продукцію розливали у бех-інбокси та пет-пляшки, після чого продавали через посередників в заклади громадського харчування. Затримали підозрюваних, нагадаю, вчора. В ході проведених санкціонованих 12 обшуків за місцями виготовлення та зберігання вказаної продукції вилучено понад 2 тисячі літрів алкоголю та понад 4 700 літрів спирту, спеціальне обладнання, тара та упаковки. Загальна вартість вилученого становить понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. Наразі двом особам повідомлено про підозру за статтею 204 Кримінального кодексу України. Покарання за цією статтею передбачене у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Майстер-клас із плетіння спицями влаштували сьогодні у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Навчання організували у рамках роботи літнього читального залу, який 5 червня просто неба відкрила обласна наукова бібліотека. Майстрині із в'язання навчали усіх охочих плести спицями та гачком. Ірина Хижа розповість більше.
Майстер-клас із сплетіння відбувся сьогодні у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Його організувала обласна наукова бібліотека до Всесвітнього дня в'язання на публіці. Свято в'язання має вже досить багато прихильників. Воно рахується Всесвітнім день в'язання і святкується що кожну другу суботу червня. Родзинка цього свята в тому і заключається, що на цей майстер-клас можуть прийти або спробувати як і професіонали, так і прості пересічені перехожі, люди, які відпочивають в сквері, долучитися до цього дійства. Для участі у майстер-класі з в'язання, який проходить у Хмельницькому втреті, запросили місцевих майстринь. Вони демонструватимуть основи в'язання крючком і шпицями. Ольга Василюк – майстриня з Хмельницького. В'яже з дитинства і називає це своїм хобі. Колись не було телебачення, не було Фейсбука, не було мобільних телефонів. І що було робити? Або в'язати, або читати. То читали і в'язали, так і навчилась. Неможливо жити без в'язання. Початок – це набір петель. І перші ряди – лицьова, ізнаночна, накид. Ну, таке, техніка, просто техніка, відпрацьовка техніки. Стати учасниками майстер-класу запросили учнів шкіл, які зараз перебувають у таборах. Долучитися могли і перехожі. Я сьогодні вирішила прогулятися з дитиною, і ми побачили ці майстер-класи, вони мене зацікавили, я підійшла. І, мабуть, думаю, що ми підійдемо і зробимо хоч пару салфеточок сьогодні. Я навіть сама собі зв'язала кофточку, я вмію тільки спицями. Крючком ще не вмію, але можна пройти тут майстер-клас, я думаю, і навчать. Майстер-клас із в'язання обласна наукова бібліотека влаштувала у рамках літнього читального залу, який щовівторка і щочетверга діє у цьому сквері. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини, Поділля Центр. Завтра юнацька збірна області виїжджає на чемпіонат України з веслування на байдарках і каної. Він відбудеться з 13 до 17 червня в Ковелі Волинської області. Участь у змаганнях візьмуть спортсмени двох вікових груп – 2002-2003 та 2004-2005 років народження. Хмельницьку область на цьому чемпіонаті представлять 36 веслувальників. Шість із них – вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Більше розповість Ярослава Антошевська. Подобається нам каное, це веслування, це дуже, для мене це мій спорт. Я давно вже себе шукала і танцювала, і співала, але найбільше мені сподобався спорт. 12-річна Олександра Гайдаржи участь у чемпіонаті України візьме вперше. Там вона виступить у каное двійці з 13-річною Анастасією Дежицькою. В двійці ми виступаємо вже не так давно, але нам подобається, це дуже весело. Я їду спереду і... мені треба просто гребсти, щоб вона за мною гребла, а вона підкручує, щоб лодка рівніше їхала. Я взагалі допомагаю їй рулити лодку, щоб вона рівно їхала. На чемпіонаті України з веслування в Ковелі в складі збірної області виступить 13-річна Анастасія Губай. На неї чекають перегони в каное-одиночці і в каное-двійці. Коли я прийшла, я не вміла ні стояти, ні правильно брати весло. А зараз я більш навчилася гарно гребсти на техніку. І в мене більше набираю темп на воді. Анастасія Губай, Олександра Гайдаржи і Анастасія Дежицька веслуванням займаються 3 роки в тренера Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Миколи Кушти. До складу збірної Хмельниччини для участі в чемпіонаті України спортсменки увійшли завдяки перемозі на обласних змаганнях. До цих змагань у нас були кубки ДЮСШ нашої школи, де приймали з інших областей, приїжджали спортсмени, більше 100 учасників було в нас тут. Потім чемпіонат області, різноманітні змагання по ФП, які дають таку підготовку моральну, фізичну і моральну, виправити себе, свої можливості і так, щоб не боятися цих стартів, щоб бути готовим. Підготовку до чемпіонату України хмельницькі веслувальники розпочали зими. Тренувалися в спортивній залі та на відкритих водоймах. Цю зиму в залі, лютий, березень, місяць спортсмени починають їздити на навчальні тренувальні збори. У нас в даному випадку було
добротвори Львовської області. Там є спеціальні умови, які можуть дати спортсменам вийти на воду під час того, як у нас тут льод стоїть, крига 20-сантиметрова, там вони спокійно виходять на воду і тренуються. Приїжджають і починається робота вже тут, на місці, технічна робота, на витривалість на воді. За тиждень до чемпіонату України, розповів Микола Кушта, фізичні навантаження спортсменам зменшили і зосередилися на техніці. 13 червня збірна області виїжджає на чемпіонат України до Ковеля. Змагання там триватимуть 5 днів. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Олександр Алієв залишив посаду головного тренера футбольної команди «Хмельницький». Про це повідомив заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов. Нагадаю, колишній гравець київського «Динамо» Олександр Алієв очолив хмельницький клуб у березні цього року. Під його керівництвом хмельничани зіграли 6 матчів, 5 з них закінчились поразкою і 1 перемогою. Це була остання інформація цього випуску. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.